Лише за 2 кілометри від окупованого Донецька напередодні побувала наша знімальна група. Про те, як там тримають оборону українські військовики, дізнаємося з репортажу. Холодні дощі накрили окопи українських військових. Пересуватися на позиціях вкрай складно. Офіцер з позивним «Хома» радіє, що ховатися бійцям тепер доводиться не від куль та снарядів, а від зливи. 3 години ночі то був такі поодинокі простріли позицій, перевіряли. На такі обстрільні перевірки проросійських найманців наші бійці вже не реагують. Від початку інтенсивних зимово-весняних боїв хлопцям довелося пережити не один масовий ворожий артилерійський обстріл. Територія після вибухів усіяна вирвами. Цей хрест на позиції з'явився на честь полеглих побратимів. У 2015-му від ворожого обстрілу тут загинули одразу 8 наших бійців. Та снаряди і міни летіли сюди навіть під час першоквітневого перемир'я. Переважно хлопці були з Дикої качки підрозділ ПВОшні. Бачите, вон ззаді прилетів снаряд, прямо відбило табличку, то з їм виходить, що по сьогоднішній день не дають спокою, і вони з нами рахуються, як на війні. Така тиша непритаманна цим позиціям. На деяких ділянках до противника не більше 100 метрів, а до передмістя окупованого Донецька всього 2 кілометри. З наших окопів його видно неозброєним оком. Павло показує хвостовика від ворожої міни. У ніч на Великдень вона прилетіла з боку колишнього аеропорту. Павло потрапив на фронт по мобілізації і залишився на контракт до перемоги. Воно тобі треба, Роман, треба, тому що я пішов заради сина свого, мами, брата, його дочок, захищати свою країну, рідну землю. Поки на позиціях тиша, хлопці намагаються якнайглибше закопатися у землю. В довготривале перемир'я не вірять. Укріплюватися та маскуватися нашим військовим активно допомагають всією Україною. Цей бус із маскувальними сітками та мішками для бійниць до Авдіївки приїхав із Черкас. В'ячеслав підвозить допомогу нашим солдатам щотижня. Каже, аби забезпечити хлопців всім необхідним, у тилу доводиться працювати цілодобово. Це наші дівчата плетуть. У нас 5 філіалів по місту своїх дівчат, оце щодня приходять. В середньому десь в місяць 50-60 сіток ми відправляємо. Але, схоже, режим тиші на фронті черговий раз виявився фікцією. Найманці знову взялися обстрілювати українські позиції. Серед бійців один поранений. Канонаду було чути навіть у центрі Авдіївки. Анна Демиденко, Станіслав Кухарчук, Вадим Ревун. Новини телеканал «Інтер».